Виступали на сцені, вчилися на лікаря, працювали в банку та були щасливі в мирному житті. Світ кожного з нас розділився на до та після війни. Хтось тепер захищає Україну на передовій, а хтось у тилу. Одягає, готує, забезпечує необхідним тих, хто втік з рідної домівки від ворожих обстрілів. У наступному сюжеті – історії волонтерів Дніпра. Як змінилося їхнє життя і чим займалися вони до війни, Анна Гребенчук розкаже. Просто через нас проходять такі історії. Не стримує сліз Ксенія Башибулар, яка відома в Дніпрі завдяки своєму голосу. Дівчина співає з дитинства. Чарівна посмішка співачки лишилася, однак просякнута болем та слізьми. Вишукані сукні замінила на теплий та зручний одяг, а червону помаду на прозорий блиск. Ксенія тепер 24/7 координує один з волонтерських пунктів Дніпра. За словами співачки, найскладніше не втома, а чути історії людей про зламане життя. Ну, от сьогодні приїжджали мужчини, вони в Ізюм везли гуманітарну допомогу. И они показывали эти видео и фото, и рассказывали, какой путь они прошли, чтобы хотя бы что-то туда привезти. Перші дні Ксенія з подругами були вдома, бо страшно. На третій пішли волонтерити. І по сьогодні вже навіть не рахують дні війни. Поставь задачу волонтеру знайти ядерне оружие, і він його знайде. Це про нас. Вдохновення, благодарність воєнних – це... Это дает нам силы. То есть они, когда приезжают, они говорят, что мы их тыл. У тилу Кирило, маючи козацьку міць, допомагає завантажувати і розвантажувати гуманітарну допомогу. Працює й експертом у банківській сфері. Хлопцю вдається вдень волонтерити і приходити на ефіри телеканалів, аби надавати економічні консультації, а вночі працювати на основній роботі. Стереотип, що волонтери безробітні. З ким я спілкуюсь, це зайняті люди, скажімо так. До війни вони були популярні співаки, актори, блогери. Звертаю вашу увагу, що працівники з комерційних структур, підприємців. Тут на локації волонтерські всі рівні. А волонтерка Марія – студентка 4-го курсу медичного університету. До війни дівчина любила мандрувати Україною, однак, зізнається, не була затятою патріоткою. Та тепер… Як показала життя, що патріоти проявляються не на словах, а на поступках. Я дуже люблю свій дім, дуже люблю свою країну, тому я тут і хочу бути до кінця. В своєму любимому рідному місті. Війна торкнулася будь-якої сфери. Заклади культури перетворилися на волонтерські пункти. Артисти допомагають військовим та переселенцям. Та не лишають свій творчий фронт, бо в тому є теж сила. От ми зараз запустили такий проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя». У нас на Фейсбуці, нашій сторінці, на сайті нашому, де наші актори читають різні вірші різних письменників, різних драматургів. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Війна змінила життя кожного з нас, і наша сила і справді розцвіла. І тепер ми непереможні. Анна Грибунчук, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».